З початком повномасштабного вторгнення кількість людей, які загалом вивчали англійську, вона різко скоротилася, тому що у людей були інші пріоритети. Власне, люди рятували життя, тікали, переселялися. Потім ситуація з часом змінилася. Вже з початку 2023 року ми почали повертатися на довоєнні показники. Але такий цікавий момент, що збільшилася кількість дорослих, які почали вивчати англійську, а не дітей. Це і люди, які працюють в приватних компаніях, і люди, які працюють в державних компаніях. Є дуже багато державних проєктів, державні компанії також виділяють кошти на вивчення англійської їх працівниками. У нас є багато корпоративних проєктів. І зросла кількість людей, які готуються до міжнародних іспитів для вступу до вишів за кордоном. Зараз ми фактично вийшли на показники довоєнні по кількості студентів, але з переважанням дорослої аудиторії. Приватні школи у нас конкуренція дуже висока, і вони намагаються використовувати найсучасніші підходи, найсучасніші методики, конкуренція за найкращу онлайн-платформу, за найкращі ресурси, мобільні додатки і так далі. Потрібно, щоб не тільки приватні школи, курси використовували ці сучасні методики, а оновити трошечки систему викладання іноземної мови в державній школі. Вивчення англійської мови дуже важливо підтримувати на державному рівні, і поки немає закону, неможливе повноцінне фінансування цього процесу з державного бюджету. Тому дуже добре, що цей закон прийняли, але не треба очікувати, що лише він один вирішить всі наші проблеми, тому що, звісно, здатність фінансувати дуже важлива, але для цього треба буде змінити дуже багато речей, починаючи з методик викладання. Наші діти 11 років вивчають англійську мову, але чомусь по закінченні школи далеко не всі можуть нею володіти на достатньому рівні чи навіть скористатися в побутових ситуаціях. У всьому світі доведено, що навіть доросла людина, не кажучи вже про дитину, може вивчити іноземну мову на досить високому рівні, якої достатньо для роботи, спілкування і виконання досить складних, але професійних задач, достатньо 2 роки. Закон – це лише перший крок, без якого неможливі всі інші. Але, на жаль, закон не гарантує, що впровадження почнеться миттєво і буде абсолютно ефективним. Дуже важливо, насамперед, якщо ми говоримо про навчання дітей, змінити методики і підходи. І тут, з одного боку, простіше, бо ці методики і підходи розроблені, апробовані і працюють в усьому світі. І ще одне питання – це тестування і екзамен, які передбачається на зайняття певних посад. Дуже важливо, щоб цей екзамен, знову ж таки, не був створений за лекалами українського чи, там, скажімо так, пострадянського підходу до тестування, коли перевіряється, що ти знаєш назви певних правил, і, в принципі, це можна вивчити, щоб скласти тест, і це не завжди означає, що ти добре говориш англійською мовою. Дуже важливо, щоб це тестування справді показувало реальну здатність людини володіти мовою в тому обсязі, який потрібен для виконання професійних завдань, і не перетворилися на додаткову корупцію в державній системі. Закон справді потрібен, що якби він був ухвалений років 5, а краще 10 років тому, то звичайно він тоді б дав більше ефекту. На сьогодні у нас просто паралельно 2 треки. Ми повертаємо права української мови, а так і водночас піднімаємо статус англійської мови, а кожен із цих процесів вимагає людської уваги, та, тому що якісь речі треба там оформити під законними актами, якісь речі треба моніторити. Це все час роботи людей, які зараз надзвичайно дорогі, надзвичайно цінний. Ну, тут єдиним виправданням може бути те, що ми фактично на порозі переговорних процедур з ЄС, і справді потрібно, ну, більше людей, особливо якщо говорити про офіційні посади, про державну службу, які володіють англійською мовою. Він скерований на правильні цілі. Ці цілі, я би сказала, є дві. З одного боку, це розширення знання англійської мови. Ми рухаємося в бік Європи, ми інтернаціоналізуємося і для того, щоб бути присутніми і видимими на міжнародній арені. Іншої мови спілкування, яка видавала такий самий ефект, як англійська, зараз немає.
Треба це визнати, треба сказати, що це так є. І, звичайно, що якщо ми хочемо спілкуватися з партнерами на різних рівнях, різні люди, то, звичайно, що дуже важливо володіти англійською мовою. Це задача перша. Друга задача, мені здається, не менш важлива. Люди, які дивляться контент медійний на соцмережах, де завгодно англійською мовою, не дивляться його російською. Російською мовою не той, який в Україні спродукований, а той, який виготовлений в країні агресорці. От мені здається, що якщо більше молоді буде володіти англійською мовою достатньо, аби дивитися контент англійською, а не російською, то це насправді нам дасть гарантію, знаєте, захисту такого імунітету від цього руського міра, якого зараз дуже сильно не вистачає. В законі прописані дуже подекуди аж надміру щедрі перехідні положення, які передбачають, що там повна реалізація норм цього закону займе декілька років, до 4-5 років. Тому, звичайно, що говорити про те, що зараз звільнять всіх тих, хто перебуває на певних посадах, це неправда. Тест має бути максимально об'єктивний, максимально незалежний, і тільки тоді це матиме сенс. Ну, тому що історії про куплені тести, в тому числі в системі освіти, я знаю більш ніж достатньо. Ось цю профанацію нам точно не треба допускати. Я би казала, чесно кажучи, про те, що для людей, які є в переліку і які займають найвищі посади, то там взагалі можна було би прописати, що ми тимчасово беремо тільки іноземні сертифікати, які є, які незалежні, які, якби, ну, 100% немає до них запитань. Трошки ми це в законі прописали, а все решту треба буде робити вже на рівні підзаконки, і там уважно слідкувати, як це буде відбуватися.